Послання 590. Мільярди душ, що є в пеклі, це ті, які зухвало відкинули мене під час свого життя. Субота, 20 жовтня 2012 року, Божо, 23:20. Моя ніжно улюблена дочко, видіння, свідком якого я дозволив тобі стати минулої ночі, було влаштоване для зміцнення твоєї духовності і щоб показати тобі правду про життя після смерті. Впродовж перших годин після смерті сатана посилає своїх демонів, щоб спокусити душі, навіть на цьому етапі. Він спокушає їх відмовитися від стану чистилища. Він робить те ж саме для тих, які померли в стані благодаті і призначені для неба. Я показав тобі швидкість, з якою душі занурюються в пекло, і вражаючі переслідування, яким вони піддаються, щоб застерегти тих, які не вірять, що воно існує. Там знаходяться вже мільярди душ, і так багато тих, які входять туди щосекунди. Вони виглядають, немов дощ спадаючих зірок. Як буревій з градом, котрий потрапляє до озера вогню. Я показав тобі також шок і радість на обличчях тих душ, які в останню хвилину були вирвані і збережені. Це є заслугою страждань, прийнятих жертовними душами для спасіння цих душ від пекла. Ти бачила спочатку жах, а потім страх на їхніх обличчях, коли їх осяяла правда про справжнє місце їхнього остаточного спочинку. Тоді тобі була показана радість на їхньому обличчі, коли вони зрозуміли, що були збережені. Мільярди душ, що є в пеклі, це ті, які зухвало відкинули мене під час свого життя. Багато з них були розумними, інтелігентними людьми на впливових становищах у світі, які зробили багато, щоб Слово Боже не було почутим. Багато з них були відповідальними за організацію вбивств тисяч невинних людей. Вони страчували Божих дітей без жодного докору сумління в своїх серцях. Допускалися мерзенних актів, у тому числі сексуальних збочень, які ображають Бога і огидні йому. Багато з них спровокували переслідування Божих церков через світську діяльність, а в деяких випадках приєднувалися до ворога в чорних месах, де вони поклонялися звірові. Це ті душі, яких ти рятуєш, моя дочко, тих з почорнілими душами і серцями з каменю. У пеклі в 10 разів більше душ, ніж у чистилищі. Мільярди душ у пеклі, всі на різних рівнях, перевищують кількість тих, які є в небі. 33 припадає на кожну окрему душу в небі. Нелегко є потрапити до неба, і це вимагає багато зусиль, щоб підготувати свою душу до входу у його ворота. Це є час правди. Правда не завжди приємна, але є необхідною, щоб усі Божі діти її зрозуміли. Однак моє милосердя є великим. Коли ви будете просити про нього для себе, ваші молитви будуть вислухані. Коли ви будете просити за інші душі, щоб вони були врятовані, особливо в момент смерті, ваше волання буде вислухане. Якщо ж ви не просите мого милосердя, то воно не може бути вам надане. Під час попередження моє милосердя буде вилите на всю землю. Тоді ви повинні просити мене про моє велике милосердя, щоб отримати захист. Ті, які відкинуть моє милосердя, вчинять це зі своєї власної волі. Моє милосердя є рясним, але так мало людей просять про нього. Ваш Ісус.